Зранку біля військової частини 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади людно. Перед головною брамою зібрались рідні, близькі та друзі військовослужбовців, які приїхали із зони АТО. Декількома автобусами бійці 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону заїжджають на територію частини. Перші кроки на рідній землі переплітаються з обіймами та радісними привітаннями. Дехто з військовослужбовців приїхав з поповненням. Антон, який привіз зі сходу нового друга, кота Рижика. Старецька, Рижик. Там родився в нас. Останні 8 місяців бійці провели в зоні проведення АТО. За цей час перебували на різних позиціях, як в Луганській, так і в Донецькій областях. Кажуть, на жаль, говорити про закінчення військових дій не доводиться. Кожен день там проходить по-різному, як стріляниною, так і без неї. Ну, у нас іменно там, де ми стояли, там більш-менш нормально. Було і тихо, було і гучно, тобто по-різному було. Наразі бійці проходитимуть свій внутрішній статут, здаватимуть військове спорядження, зброю, боєприпаси. Після чого, за словами командира батальйону, всі отримують довгоочікувану відпустку, яку матимуть нагоду провести в колі сім'ї та друзів. Зараз буде здача військового майна, зброї, боєприпасів. Після цього буде надана відпустка всім 100% терміном на 40-45 діб. Після повернення з відпусток будемо займатися плановою бойовою підготовкою на своїх навчальних полігонах. Також за день до того в обласний центр приїхали бійці танкової роти, яка є частиною Закарпатської 128-ї гірсько-піхотної бригади.